засновники нової сім'ї впродовж вечірлади свого, ім'я блага нашої держави, смерті нашого народу і особистого щастя. I have fallen to my knees as I sing a lullaby of pain. I'm feeling broken in my melody as I sing. Перед своїми батьками, друзями та товаришами, ми виявляємо волю. На спільне життя, як подружжя, засновники родини, продовжувачі роду свого, ім'я блага нашої держави, безсмертя нашого народу, і особистого щастя. Поважайте свою дружину, як матір вашого дружину. Наша держава покладає на вас обов'язок виростити їх чесними, чуйними людьми, працьовитими і мужніми громадянами. Святковий день
ми зібралися тут у храмі для того, щоб спільно помолитися і попросити Божого благословення, такого невидимого, але так нам потрібного, Божого благословення, тої Божої ласки, Божої допомоги. Божий Василь, рабою Божою Христиною, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Рабом Божим Василем, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Христину, що її тут перед собою бачиш. Так. Чи не прирікав ти іншій невісті? Не прирікав. Чи маєш ти, Христину, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Василя, що його тут перед собою бачиш? Чи не прирікала ти іншому мужеві? Беру тебе, Христину, за жінку, і прирікаю тобі любов, вірність, і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерти. Так мені, Боже, допоможи, в Тройці Святій Єдиний, і всі святі. Я Христина. Беру тебе, Василя, за мужа. І прирікаю тобі любов. Вірність. Чесність. І послух подружній. І що не залишу тебе аж до смерти. Так мені, Боже, допоможи. В Тройці Святій Єдиний. І всі святі. Що Бог з'єднав, Благих нехай не розлучає. Вина не маю. Ісус відповів їй, що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус, наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже, зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли. І каже до нього, кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і
і учні його увірували в нього. Дорогі Христина і Василя, сьогодні ви прийшли сюди для храму, до храму, для того також, щоб попросити, щоб Христос допомагав вам. І пам'ятайте про те, що як виникатимуть трудності, завжди є отой небесний Божий помічник, котрий поспішить вам на допомогу, і його пречиста мати, перед день праздника, котрого ви прийшли сюди для того, щоб тут у храмі звертатися з проханням у своїх молитвах. Ми бажаємо вам всі щиро тут, з отцем Богданом, на тій гарній молитві, в той гарний святковий день, аби Господь щедро благословив вас своїм благословенням, дарував вам здоров'я, дарував вам діточок, бо це є також чудовий і прекрасний дар від Бога. В сьогоднішній день ми не можемо не згадати про батьків наречених, бо особливо в родині Василя, яка вже подія, яка зовсім недавно подібна була, і вже вдруге доводиться тут у храмі молитися за те, щоб Господь благословив їхніх дітей. І, звичайно, з одної сторони це радісна подія, з іншої сторони, як для батьків, це в деякій мірі завжди так трохи може і сумно. Дорогі батьки, ви завжди своїми молитвами підтримуйте їх. І для нас, для вас, вони завжди будуть залишатися дітьми, хоча, може, незабаром Господь благословить і вже будуть мати своїх дітей. Тому ви своїми словами, своїми порадами підтримуйте їх, допомагайте їм, а ви, Василю і Христину, також не забувайте, бо у вас тепер стало більше батьків. Тому дякуємо батькам, що вони виростили таких вас гарних, чудових і привели сюди до храму. І надалі приходьте, не забувайте, що бо без молитви дуже є важко. Тому дякуємо батькам і вітаємо їх в той гарний день. І всім, всім, всій родині, всім весільним гостям, котрі прийшли для того, щоб разом тут помолитися за них. Бажаю всім-всім, щоб Господь благословив, щоб ота радість, котру ви переживаєте сьогодні, в той гарний святковий день, ніколи не залишала вас, щоб не було у вашому житті ніяких сумних новин і звісток, а тільки якнайбільше радісних і гарних. Щастя, здоров'я, Божому благословенні, бажаємо вам проживати на многі і благі літа. Хай вам живеться, хай сонце світить, радості сія. Я не знаю, що зі мною сталося. Ти сподобалась мені, ти сподобалась. Цілий день лише про тебе думаю. Сподобалась мені, ти сподобалась мені, ти сподобалась мені. І нехай всі кажуть, що не красиво це, ти сподобалась мені, ти сподобалась твої. Заважаю думати.
нам сталося. Ти сподобалась мені, ти сподобалась. Цілий день лише про тебе думаю. Ти сподобалась мені, ти сподобалась мені. Ти сподобалась мені. Поки що з двох чоловік, хай то буде могутня імперія, цілісність якої ніхто ніколи, ніщо, ніякі перешкоди не зруйнує, ніколи. Щоб ви були одні єдині, найкращі, кохайтеся. Бажаю жити довгі роки, до сліз сьогодні жити, вже щастя вам доволі. Живойте, павча і зустрічі. My love, I can feel your heartbeat. As we dance now, closer than before. Don't let go, don't let go, 'cause I could almost cry now. This is forever. Bow to you, and when I look in your eyes, all of my life is before me. Oh, and I'm not running anymore, 'cause I already know I'm home with them. Tendrás a tu hombre piel morena.
quiero, el hijo primero que le engendres a él. Que quien su fin mola, para no estar sola, poco le iba a querer. Luna, quieres ser madre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Porque el niño esté de buenas, y si el niño llora, menguará la luna para hacerle una cuna.